Біля Мукачева розквітли шафрани. Їх так багато, що здається, ніби земля застелена фіолетовим килимом. Як доглядають за червонокнижною рослиною та чим вона цінна, розкажуть наші кореспонденти. 20 гектарів дендропарку «Березинка» біля Мукачева вкриті килимом з крокусів. Тутешні заквітчені схили милують око туристів та лісників уже більш як півстоліття. Ми з Мукачева. З Мукачева приїхали якраз подивитися на це все, на цю красу, яка зараз є. Вона ще пару днів буде, так що треба встигнути. У природі крокусів понад 70 видів. 9 з них прижилися в Україні. У дендропарку ж росте підвид шафран Гейфеля. Квіти тут різного забарвлення. Є 4 форми у нас шафранів. Форма, то знає розкраска. Розкраска, колір, різняться від ярко-фіолетова. Бачите? Ярко-фіолетові. Є блідо-фіолетові. Є білі із окайомкою, таку фіолетову, а є чисто білі альбіноси. Фіолетова квітка не просто милує око. Шафран – це найдорожча пряність у кулінарії, а в минулому з нього ще й виготовляли фарбу. Робили дорогі краски. Знищувалися до 2, за 1 кілограм тичинок, знищувалося до 200 тисяч шафранів, щоб краску можна було виготовити. Тому і така пішли проблеми з цими шафранами, вони стали як зникаючий. Ярослав між фіолетовим цвітом ступає обережно, аби не пошкодити. Хлопчик знає, рослина занесена до червоної книги, а ще вірить у легенду, яку почув від бабусі. Якось жила принцеса, і в неї закохався простий хлопець. Він її дуже любив, але вона його ні. І тому вона відвела його в ліс, покликала духів, і вони перетворили його на квітку. І відтоді квітку називають крокус або шафран. Засівається шафран природним шляхом, однак, щоб світлолюбній рослині було затишно, лісівники регулярно розчищають чагарники, а ще і вдень і вночі стежать, щоб гості парку не нищили квітів. Цвістиме шафран тут ще близько 10 днів. Бережіть шафрани! Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область.